На встановлення рекорду Оксану спонукала клієнтка. Похвалила її масаж і сказала, що з таким ентузіазмом і силою може йти на рекорд. Ідеєю запалилася. До встановлення готувалася майже рік. Конкретна підготовка зайняла 2 місяці. Зізнається, що 18-годинний масаж робила і раніше – своїм клієнтам. Починала о 6-й ранку, а завершувала після 12-ї ночі. Окрім відомих технік, використовувала елементи авторського масажу. Оксана Петришин встановлювала рекорд від 6-ї години вечора. За весь час роботи взяла лише 2 15-хвилинні перерви. Каже, що найважчими були нічні години. Після безсонної та інтенсивної ночі почувається чудово. Зараз себе відчуваю дуже добре, прекрасно, можна сказати, здоров'я відновлено. Чи в майбутньому я планую якісь рекорди ставити? Ну, на все Божа воля, життя продовжується, можливо, і захочу, можливо, моя команда, яка мене підтримує, теж захоче. Але я думаю, ну, побачимо, поживемо, побачимо. Попередній рекорд України з масажу побили в Києві – 13 годин і 42 хвилини. Поставивши ціль – 18 годин без перерви, пані Оксана відчула в собі сили продовжити час масажу до 20. Та через стан здоров'я зупинилася на запланованому. На більш, на 20 хотіла, але трошечки тиск піднявся і ми вирішили з сім'єю все-таки заборонити. Заборонити? Ні, це... 18. Рекорди ще будуть впереді, а от здоров'я може повернути не на ту. Оксана працює масажистом вже майже 20 років. Донька Марія також стала масажисткою. Каже, що приклад матері надихнув на те, аби й собі встановити новий рекорд України. Чесно кажучи, коли йшли на цей рекорд, я з усмішкою казала: «Оксана, 18 годин? Ага, добре, значить цього року 18 годин ви, а наступний 24 я». І Оксана, знаєте, що мені відповіла? «Маш, якщо це будеш ти, то я тільки за». Тому, знаєте, але ми говорили з Ланою В'ятровою, з суддєю, скажімо, національних рекордів України. Тобто шукали якийсь підхід і можливість використання теж масажної техніки, але якось зовсім по-іншому, щоб теж встановити для мене. Зафіксувати досягнення тернополянки приїхала керівник Національного реєстру рекордів Лана В'ятрова, якій, до слова, Оксана Петришин теж зробила масаж.